Головне питання апаратної наради – початок опалювального сезону. Міський голова говорить, надходить багато скарг від сумчан. Комунальники заспокоюють, проблеми усунуть найближчим часом. По сумі житлу 842 будинки, 837 тепло є і 5 – це будинків, де виникли порив, але зранку роботи вже проводяться. По Комунерго 156 будинків, 155 включено, один був підключений, бо було на суботу навіть підключено 100%. Виник порив на Котляревського 2.2. 192 будинка у нас є, це кооперативні, відомчі будинки і ОСБТ. Всі вони підключені, один будинок у нас на сьогодні, це Курська 107, підключення зранку. Не виникає питань щодо опалення у закладах соціальної сфери. Втім, заступник міського голови вимагає від галузевих керівників контролювати температурний режим. Освіта, охорона здоров'я і культура – там, де навчаються діти. І сьогоднішнього дня вже, і в далішому, майте на увазі температурний режим. Тобто охорона здоров'я особливо. Доповідайте по кожній лікарні, по кожному корпусу, філії. Включимо ми знаємо, але зараз основне температурний режим. Стільки там, якщо треба, то ми будемо тоді відповідно реагувати. Міський голова поцікавився, чи надає держава статус учасника бойових дій сумським військовослужбовцям, що перебувають у зоні АТО. Є порядок встановлення статусу учасника бойових дій з числа тих, які перебувають в зоні АТО. Але на сьогоднішній день жодна особа не прийшла з таким статусом до нас. Статус встановлюється комісіями, які при військових комісаріатах та Міністерстві оборони. Скажу, нашим 15-й батальйон 27-й полк, артполк, у них немає статусу учасників? А? Олександр Лисенко зазначив, що збирається написати звернення до Міністерства оборони з проханням прискорити цей процес. Торкнулися і виборів, міста ще досі в агітплакатах. Я думаю, що у нас ще місяць ми будемо бачити деяких кандидатів депутатів на стовпах, в під'їздах. Ну, а одного з кандидатів ми будемо бачити не один місяць. Там, де фарбою намальована на дверях, вчора у батьків своїх побачив на стіні прямо, стіна з білого кирпичу і написано «Бабенко, Суми, ЮЄ». Мер дав доручення комунальним службам повністю очистити місто від політичної реклами. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ.